Майже всі вихованці реабілітаційного центру «Подолянчик» на позаплановому оздоровленні. Після пожежі у соціальному закладі дітей меншого та середнього віку відправили у санаторії. Окрім 12-ох, зараз вони на навчанні у школі, звідки повертаються у цей медичний блок. На даний час ми діток, які навчаються в 9 класі та декілька дітей 8 класу, і залишилися на даний час тут. Вони проживають в цих приміщеннях, тобто в кожному приміщенні по три ліжечка двохетажні. Ви бачите, що місця не так багато, але дітям дано змогу навчатися в своїй школі і здобувати знання. Привести до ладу дитячі кімнати та приміщення, де 31 жовтня була пожежа, у Подолянчику мають до 10 лютого. Саме тоді закінчується термін перебування дітей у санаторіях. Ремонт у соціальному закладі обіцяють розпочати якнайшвидше. Кажуть, вже знайшли перші 100 тисяч гривень. Це кошти, які заклад зекономив. Ці кошти в пределах десь 100-110 тисяч, які підуть в першу чергу на заміну покрівлі, яка потребує заміни, і всіх тих дверей і вікон, які були або пошкоджені, або згорівші. Найбільше грошей потягне повна заміна електромережі. Саме вона стала причиною пожежі в реабілітаційному центрі. Оскільки обійдеться ремонт приміщення, загалом поки невідомо, ще готується проектно-кошторисна документація. Та начальниця служби у справах дітей Ніна Магур запевнила – гроші знайдуть. За її словами, частину суми мають виділити з обласного бюджету. Чимось допоможуть і небайдужі. Зараз ми не можемо сказати точної суми, скільки буде вартувати ці всі ремонти. Однак у нас є сума збитків, це називається прямі збитки, і вона становить 303 тисячі. Що це мається на увазі? У нас згорів бібліотечний фонд, методична література, книжкові шафи, музичний центр, відеодвійка, ноутбуки, столи, стільці, килими. За попередніми підрахунками, відновлення Подолянчика вартуватиме близько мільйона гривень. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.